У боях за Бахмут загинули майже 20 тисяч вагнерівців, з яких 88% ті, хто були ув'язненими і приїхали воювати в Україну з російських колоній. Такі факти приводять журналісти «Медіазони» та російської служби BBC. Розслідувачі з'ясували, що вижити вдалося насамперед тим засудженим, яких відправляли на фронт влітку та восени 2022 року. Ті, хто поїхав на війну пізніше, загинули значно частіше.